8 вересня, місто Дніпро. Знаходжуся біля куста американської селекції Reline Pink Series, це в нас кишмиш. Це самий запашний виноград, який є у мене на винограднику, або який я взагалі бачив, нюхав. Аромат від нього просто нереальний стоїть. Чому тут ось листя? Тому що в мене тут не прикрите і горобці турбують. А так виноград ось висить, є. Ось оця площина. Була ще отут площина, я її вже зрізав. І ось його. На горі. Reline Pink Seedless. На соки, на родзинки. Просто свіжа реалізація. Завжди суперово. Не тріщить, сірим гнилі мене поражається, на арки висить все йому. Пофіг по барабану, ні халєра його не бере. Тож, у кого там була Молдова або щось подібне на арках, можете запросто викидати, я таке чудо вішать. Завжди будете з виноградом, який можна... А, і до речі, з нього дуже добре вино виходить. У самому смаку в свіжому вигляді у ягоди йдуть полуничний мускат з ананасовим післясмаком. А коли робиш з нього вино, то воно виходить з вишневим присмаком. Отак от буває. Свіжа ягода одне, а коли з нього робиш вино, то смак зовсім інший. Тож, Reline Pink Seedless. А, до речі, ввечері від нього стоїть аромат від самого куща, десь на 5 метрів від нього. Дуже запашне. Тобто, ще якщо є бісідка, то біля бісідки посадити, буде вам кайф. Будете насолоджуватися не тільки зовнішньою, а ще й ароматом. Причому шикарним ароматом. Reline Pink Seedless. Кишмиш американської селекції. Reline Pink Seedless. Ще, звісно, зарано зрізати його. На горі він краще дозрів містами. Містами, звісно, гірше. Але заради експерименту ми рефрактометром зараз замірюємо, наскільки воно вже має цукру. І вже показує 22. Так, це ще налаштуй називається. Воля. Але шкірка у Reline Pink Seedless ще на той кондиції, яка потрібна. Тобто на момент зняття, це, я думаю, приблизно десь через днів 7-10 почнемо різати Reline. Тобто у нього ще цукрості ще буде більше. От.